Доброго дня! Всіх вітаю з Новим Роком! Всім бажаю всього найкращого в новому році і хочу окремо звернутися до тих, у кого вийшло так, що він трошечки переїв, трошечки перестарався у відмічанні Нового Року і тепер потребує нашої лікарської допомоги і розради. Якщо ви переїли під час новорічних свят, я вам рекомендую не зволікати з корекцією харчування, трошечки зменшити в принципі об'єм споживаємої їжі, перейдіть на більш легкі, прості страви, продукти, які ви повинні споживати, повинні бути сезонними, ті, що виростають в нашому регіоні, і ті, які вживали наші предки. Саме така їжа найлегше засвоюється і перетравлюється. Це можуть бути каші, але в невеликих кількостях. Це можуть бути овочі, але печені, тушені, не смажені у невеликому об'ємі. Це можуть бути птиця без шкірки, риба тушкована або відварена, нежирні сорта м'яса, говядина, свинину, баранину не споживаємо в такому випадку. Якщо ви відчуваєте дискомфорт у верхній частині живота, в зоні шлунку, важкість, ви можете приймати ферментні препарати, це безпечно. Препарати ці ми назвати не можемо, їх назвали, вони відомі, продаються в аптечній мережі без рецепту. Також вам можуть допомогти препарати, які усувають відчуття важкості, наприклад, препарати, які містять діючу речовину домперидон. От також їх можете купити в аптечній мережі. Якщо вас турбує здуття, значить ви можете приймати препарати, які цей момент усувають. Це сорбенти, вони розповсюджені, вони є в ваших аптечках, навіть активоване вугілля в цьому випадку вам може підійти. Не забудьте тільки, що таблеточки активованого вугілля треба перед споживанням розтовкти, а не просто прийняти в цілому вигляді і запити водою. Питний режим для вас 30 мл на кілограм ваги. Будь ласка, порахуйте, у всіх цей об'єм різний. Харчуйтеся невеликими порціями 3-4 рази на добу і не лягайте впродовж півтори години після їжі. Все буде добре. Веселого Різдва!